Антону 39. Працює сам на себе і платить мінімальні податки. Зараз займається створенням мобільних застосунків. І чи не останнє, про що думає, то це пенсія. Може, буде якась пенсія, може, я не знаю, може, тут не буду на пенсії, не знаю ще. Не можу так далеко думати. А дарма, каже міністр фінансів, адже нинішні 40-річні після виходу на пенсію можуть опинитися на мінімалці. Мені, як 40-річному, якщо нічого не змінювати в існуючій системі пенсійній, на пенсію розраховувати не варто. Вона або буде досить низькою, або її взагалі... Вона буде просто мізерною. Чи може розраховувати на пенсію Антон за 26 років? Спробували порахувати на спеціальному калькуляторі, створеному пенсійним фондом. Зважаючи на 10 років за кордоном і найменший податок, який він сплачує як ФОП, сума виходить мінімальною. Прожити на таку в старості навряд чи вийде. Ніхто не знає, яка буде інфляція, які будуть ціни і так далі. Тому з кожної зарплатні відкладає потрішки на депозитний рахунок. Це дійсно один із хороших варіантів для заощаджень, адже гроші працюватимуть, а не лежатимуть під матрасом, каже економіст. Банк застрахований в системі гарантування вкладів до певної суми. Раніше це було 200 тисяч, зараз, здається, її піднімають, 200 тисяч гривень. Вони застраховані і якраз в них можна йти. Я б рекомендую йти все-таки в банки. Найвищої категорії. Ще один варіант накопичення – відкрити рахунок у недержавному пенсійному фонді. Таких в Україні близько 60. Усі кошти клієнтів такі фонди вкладають в акції, облігації, нерухомість чи метали. Недержавні фонди захищені законом від банкрутства. Але, як і з банками, слід зважати на інфляцію. Інфляція впливає на будь-які заощадження. І це один з ризиків, який може знецінити саме реальну вартість активів. Ну, наприклад, минулого року інфляція складала 5%, а ставки за депозитами в середньому, наприклад, 10%. Тож реальна ставка дохідності складала 5%. Рахуємо, скільки можна накопичити нинішнім 40-річним, якщо відкладати по 1000 гривень у місяць в недержавний пенсійний фонд. У цінах сьогоднішнього дня, то ми б отримували додатково майже таку ж пенсію, яка на сьогодні є середня в Україні. Це перша виплата, а остання була б 7, а середня 5 тисяч. За підрахунками Мінсоцполітики, до 2050 року в Україні на 12 мільйонів пенсіонерів припадатиме 10 мільйонів тих, хто працює. Відмінусувати варто ще й кілька мільйонів трудових мігрантів, які платять податки в інших країнах. Нинішня солідарна система з такою різницею не впорається. Законопроєкт про впровадження накопичувальної пенсійної системи ще доопрацьовують. А тому сьогоднішнім 30- та 40-річним варто самотужки попіклуватися про свою пенсію. Thank you.